Тренувальний процес для національної чоловічої дефлімпійської збірної з баскетболу розпочався на позитивній ноті. Хлопці виходять на поле з посмішкою, розминаються, діляться на команди і готуються до вечірньої гри зі спортсменами без порушень слуху. Такі зустрічі допомагають їм швидше згадати умови реальних змагань і повернути командну зіграність. Зараз збір проходить чудово. Ми отримуємо добре навантаження і гарну практику. Цей збір корисний після карантину. Звісно, ми тренувалися вдома, але командної гри не відчували. Зараз на зборі нам допомагають поновити взаєморозуміння. Багато граємо 3 на 3. У класичний баскетбол. Підтягуємо загальну фізичну підготовку. Я завжди займався вдома під час карантину. Під час прямих ефірів у Zoom ми з командою робили різні вправи. Віджималися від підлоги, качали прес. Вже декілька сезонів команда грає практично в одному складі, завдяки чому зіграність та дружня атмосфера відчуваються навіть поза спортивним майданчиком. Так ми приїхали до хлопців у день народження гравця Олександра Кузнєцова. Головний тренер офіційно привітав Сашка перед тренуванням, а команда підготувала солодкий подарунок. У 2019 році українські баскетболісти вибороли третє місце на чемпіонаті світу у Польщі. Тоді наша збірна розгромила команду росіян з рахунком 73-64. Чемпіонат світу був їхнім єдиним за сезон виступом на міжнародній арені, після якого хлопці змагалися на українських чемпіонатах зі спортсменами без порушень слуху. Ми планували участь в Єврокубці, але він проходив в Москві, і тому ми не зуміли прийняти участь в цих соревнованнях. Также мы начали сезон высшей лиги чемпионата Украины. И этот сезон, переходящий 19-20, и из-за коронавируса этот сезон как бы не был доведен до конца. У червні 2020 року мав пройти чемпіонат Європи в Італії, але у зв'язку з карантинними обмеженнями змагання перенесли на квітень 2021 року. Проте ці зміни не зупиняють національну дефлімпійську збірну команду України. Спортсмени ще більше тренуватимуться, адже попереду не тільки чемпіонат Європи, попереду літні дефлімпійські ігри 2021 року, що пройдуть у грудні в Бразилії.